Тим часом у Запоріжжі відбувся 21-й всеукраїнський рейтинговий турнір із настільного тенісу. Цей спорт у місті переживає підйом. Відкриваються нові клуби та проводиться багато змагань. Один з таких турнірів провели у спортшколі номер 4. Присвячений він пам'яті видатного тренера з настільного тенісу, який виростив не одне покоління призерів міжнародних чемпіонатів – Федору Якутовичу, а також його сину Олегу. Участь у турнірі взяли понад 200 спортсменів, з них 60 представляли Запоріжжя. Дар'я Литвиненко займається настільним тенісом майже половину свого життя. Каже, щоб досягти успіхів, потрібно бути фізично розвиненим і дуже уважним. Задіяні усі частини тіла. Ти можеш тримати себе у формі. Також добре розвивається зір і спритність. Я вважаю, що головне – це викладатися на повну силу і віддаватися повністю спорту, аби досягти професійних результатів. Настільний теніс – динамічна гра. Потребує високої координації, гарної фізичної підготовки. Змагання проходили упродовж 6 днів і зібрали учасників усіх вікових категорій – від дітей до ветеранів. Запоріжці традиційно виступили успішно, здобувши 5 нагород. Переможцями у своїх категоріях стали Тимур Войтехов, Родіон Капінос та Володимир Металевський і Богдан Похиленко, а Тетяна Кишко посіла 2-е місце. Такі турніри і надалі сприятимуть розвитку настільного тенісу як у Запоріжжі, так і в Україні. Розвивається настільний теніс у Запоріжжі та області завдяки дитячій спортивній школі номер 4. Завдяки президенту Федерації настільного тенісу Запорізької області. Всі стараються, усі молодці. У нас відкрилися декілька залів. Єдине, що нам заважає, це карантини. Важко тренуватися. А так ми зараз на підйомі. Втім, є й проблеми, що їх потрібно вирішувати, адже не лише карантин стає на заваді, є і питання з фінансуванням. Все це погано у тому сенсі, що багатьма фінансами повинні займатися батьки. Обладнання, інвентар, одяг, поїздки. Але через зручність проведення змагань та прості правила популярність настільного тенісу ці проблеми не зменшують. Сміливо беріться за ракетки.